Вітаю вас. Сьогодні середа, 12 грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску ви побачите наступне. Річний звіт Житомирського міського голови. Конкурс на головного лікаря. Спортивні підсумки. Про це та інше далі більш детально. Житлово-комунальні поліпшення, транспортне сполучення, відкриття і ремонт шкіл, садочків, медзакладів. Про напрацювання у цих та інших сферах у поточному році звітував Житомирський міський голова Сергій Сухомлин. У Житомирі відбувся звіт міського голови за рік. Сергій Сухомлин розповів про низку міських проєктів, які впроваджують або починають. По водоканалу було замінено також близько 2,5 кілометрів мереж діаметру 315 міліметрів. І в рамках проєкту Світового банку був проведений тендер, виграла міжнародна компанія на заміну 9,5 кілометрів магістральних водопроводів по місту Житомиру. Це водогони, які не мінялися вже десятки років. І навесні вже починається будівництво нових очисних споруд в місті Житомирі, сучасних, нових, з нуля, і будівництво станції підготовки води. До кінця 2020 року ми повинні здати всі ці об'єкти в експлуатацію. По дорогам нам поки що нема чим там звітувати, що ми там зробили. Дуже гарні дороги в місті Житомирі. І ми відкладаємо постійно питання по дорогам, але ми повинні зробити заміну комунікації для того, щоб потім два рази не робити одну і ту саму роботу. Ще дуже важлива річ. Ми проголосували, передали земельну ділянку і підписали інвестиційний договір на будівництво заводу з переробки сміття. Зараз підписана угода на постачання вже обладнання. На цей завод обладнання вже виробляється. І маємо надію, що в наступному році ми дійсно одні з перших в Україні відкриємо цей завод. Сергій Сухомлин звітує. У поточному році відкрили кілька сучасних навчальних закладів, закінчили реформу первинної ланки медицини. Перерахував міський голова і напрацювання в сфері соціального захисту і у розвитку спорту в місті. Можна казати, що щось зробили, щось не зробили, але ви всі житомиряни і точно знаєте, що там фактично за 20 років незалежності в місті Житомирі не відкривалися нові садочки і нові школи. Можна казати, що щось не встигли, щось там зробили не до кінця якісно. Це абсолютно правильно і це приймається. Але за один рік завдяки роботі депутатського корпусу, працівникам міської ради відкрита гімназія номер 3. І це приклад дійсно організації такого учбового простору і не тільки для міста Житомира, а й для всієї України. І відкрито великий садочок ДНЗ номер 58. По медицині. Саме важливе, що ми зробили за цей рік, це фактично ми на міському рівні закінчили. Ну, от погане слово закінчили, да, бо це процес, він продовжується. Але ми вже організаційно закінчили реформу первинної ланки медицини. В нас підписано декларації з сімейними лікарями 176 тисяч. В цьому році 22 квартири утримали учасники АТО. 22 квартири утримали воїни-інтернаціоналісти. За один рік. 5 квартир отримали діти-сіроти. І ми до кінця цього року ще плануємо одну квартиру придбати для дітей-сиріт. Це при співфінансуванні з державним бюджетом. І придбали 2 дитячих будинки сімейного типу. 16-й рік 3,1 мільйона, 17-й 7,1 і 18-й 9,1 мільйона. Встановлено 3 великих спортивних майданчика. Також ми постійно підтримуємо стипендіями наших молодих спортсменів. Говорячи про транспортне сполучення у місті, міський голова зосередився на нових автобусах і тролейбусах. По транспортній інфраструктурі 17 автобусів ми закупили, мали плани закупити ще 23 автобуса і навіть проголосували на сесії, виділили кошти, ці кошти були зарезервовані, але компанія-постачальник нам останній момент надала не ту комплектацію, яку ми і проголосували, на яку ми розраховували. Ми відмовилися від закупівлі цих автобусів і будемо вже на наступний рік планувати разом з депутатами, які автобуси, в якій кількості
місті закупати. Така значна подія для міста Житомира. Європейський банк реконструкції та розвитку надає кредит місту Житомиру. Вони підтвердили, фонд FIP підтвердив надання гранту у розмірі 2 мільйонів євро на транспортну інфраструктуру. Я не скажу, що в 2019 році ми отримуємо всі 50 тролейбусів, бо тендерні процедури – це знову міжнародний тендер, вони складні. Відзвітував міський голова і про термомодернізацію комунальних установ. Термомодернізація комунальних закладів. Зараз в роботі йде 16 дитячих садочків, 7 шкіл, одна лікарня. Це завдяки підтримці і фонду НЕФКО, кредитним ресурсам фонду НЕФКО, фонду FIP, це грантова складова цього проєкту. Не просто йде цей проєкт, дуже багато проблем виникає з реалізацією цього проєкту, перш за все, тому що у нас будівельники, які будують і проводять ці реконструкції, вони майже не готові зараз виконувати такі великі проєкти. Багато проблем. Ми дякуємо нашим європейським партнерам за розуміння, і в цьому році ми закінчимо утеплення цих заходів. У 2018 році 54 ОСББ вже підписали кредитні угоди на фінансування термомодернізації своїх будинків. У нас є приклади будинків, яких опалення коштує там в два рази менше, якщо вирівняти з опаленням в інших будинках комунальної власності, де не проведена термомодернізація. Відвідали звіти житомиряни із низкою питань, які їх турбують. Сергій Сухомлин заявив, що зменшить зарплати своїм заступникам наступного року. Стадіон «Спартак» відреконструюють у травні 2019-го. Щодо безпеки міста, в Житомирі продовжують встановлювати муніципальні камери ще й на школах та лікарнях. Міський голова розповів про мобільний додаток для виклику поліції «Майпол». Ніна Томчук, Тетяна Белік, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Депутати Житомирської обласної ради вирішили оголосити конкурс на нового керівника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У нинішнього головного лікаря закладу закінчився контракт, проте за його продовження депутати не проголосували. Більше детально у сюжеті. Депутати Житомирської обласної ради хочуть переобрати головного лікаря швидкої. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації, нинішній керівник нераціонально використовує бюджетні кошти. У 2018 році загальна сума коштів, які виділені з обласного бюджету, 24 мільйони. Це практично п'ята частина всіх коштів, які додатково виділені на протязі 2018 року на галузь охорона здоров'я. Близько 4 мільйонів гривень. Такі витрати області на непрофільні виклики, якими швидка займатися немає, доповів начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Водночас головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф запевняє, що не порушують протокол. Сьогодні у нас близько 10% викликів є непрофільними. І, на жаль, за підсумками 9 місяців у нас виклики до хронічних хворих збільшились, до непрофільних більше 160, а це все додаткові кошти. Приводи до викликів завжди. То втрата свідомості, то до болі за грудини, тобто те, що передбачено для викликів, і те, що передбачено переліком екстрених випадків для виїзду швидкої допомоги. Да, вмісто печінкової коліки вийшло загострення хронічного холециститу, наприклад. Але ми не можемо по телефону зняти болі за виклик, болі за грудиною. В результаті виходить остеохондроз, але болі за грудиною – це може бути інфаркт міокарда. Крім того, автомобілі швидкої допомоги використовується для перевезення хворих, де не показано, на перевезення наркотичних препаратів і так далі. Відносно перевезень. Я зараз всіх хворих, які потребують гемодіалізу, направляю на управління охорони здоров'я. Я не можу відмовити хворим, які не рухаються, а відносно перевезень наркотиків, я вам скажу чесно, це регламентовано законом, і наркотики, навіть пусті ампули, не мають права перевозитися
особами, які не мають права їх транспортувати, це раз, а по-друге, він должен транспортувати спецтранспорт, це два. Звинувачували головного лікаря швидкої в нераціональному використанні пального, та й закуповують його начебто з порушеннями. У нас на протязі двох останніх років іде закупівля паливно-мастильних матеріалів для Центру невідкладної допомоги в порушення закону про тендерні закупівлі, про що було вказано в перевірці КРУ і потім правоохоронними органами. Я вам скажу, з кожним роком у нас витрата пального зменшувалась. Розход у нас менший, при тому, що автопарк не поновлюється вже 5 років. І я не знаю, чому це питання піднято. Це питання було піднято КРУ, вони перевірили, осталось спокійно, заперечень не було, тепер знову управління піднімає. По договорах відбувається заправка автомобілів на віддалених відстанях. Значить, північні райони всі їдуть заправлятися в Коростень, з Житомира автомобілі їздять заправлятися в Коростишів. Ну, не знаю. Тому таким чином витрачається пальне на доїзд на заправки. Житомирські автомобілі заправляються тільки в Житомирі. В Коростишев ніхто ніколи не їздив. Я не знаю, куди ця інформація. За словами керівника управління охорони здоров'я, нібито в центрі екстреної медичної допомоги бракує облікованих машин. Головний лікар це заперечує. Сьогодні, згідно звітів, вже двічі було намагання списати автомобілі швидкої допомоги. По одних звітах треба 32 списати, по інших – 49. Наявності, на жаль, цих всіх автомобілів немає. Я б хотів їх побачити. Ну і депутати. Машини, які підлягають списання, у нас їх 90, яким більше 10 років. Я про Миколі Петровича прямо скажу. Він неофіційно перевіряв машини. Машини всі на місці, я не боюсь. На комісії депутати погодили не продовжувати контракт нинішньому головному лікарю швидкої. Проте він може поборотися за цю посаду на загальних умовах нового конкурсу. Ми все-таки будемо оголошувати про конкурс. І сам же Анатолій Миколаївич теж побореться за дану посаду. Нам треба там пересвіжитись, перезапуститися, щоб воно працювало на благо нашої області. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. 9 бійців добровольців Житомирщини отримали посвідчення учасників АТО обласного рівня. Документ дозволяє воїнам добробатів користуватися соціальними гарантіями, передбаченими регіональними програмами. Над заявами працювала комісія, котра брала до уваги не лише документальні підтвердження участі у бойових діях на Сході, але й свідчення очевидців та інші докази. Менше приділяємо уваги якісь документальні складові, бо якби у них там були всі документи на руках, вони б отримали учасник бойових дій, в принципі, державний. Але це якраз ті позиції, коли ми звертаємо уваги і на докази, і на свідчення, і на позицію, і на відеоматеріал, і на фотоматеріал. Тому, в принципі, сьогодні подало 9 чоловік, по деяким виникала дискусія, по багатьом не виникала дискусія. Хочу підкреслити, це наш місцевий соціальний статус, це учасники, бійці-добровольці АТО Житомирської обласної ради, це ті, кого область наша визнає. Якщо наша обласна рада приймає відповідні рішення по учасникам АТО, по учасникам Сил об'єднаних операцій, якщо ми такі програми приймаємо і фінансуємо за рахунок обласного бюджету, то ми, наших хлопців-добровольців, кого ми визнаємо, за рахунок нашого бюджету, ми їх включаємо так само в ті програми. Бердичів потребує фінансової допомоги у реконструкції очисних споруд. Процес триває вже не перший рік, проте очисні споруди міста досі не оновлені. Вартість робіт щороку дорожчає, доповів обласним депутатам заступник Бердичівського міського голови. Завершення реконструкції цього року обійшлося би у 70,5 мільйонів гривень, проте вже наступного року вартість зросте орієнтовно на 20 мільйонів. Навіть перерахунок вартості робіт обійдеться у кілька мільйонів гривень. 2012-16 рік. Проводилися роботи за рахунок коштів як державного, так і міського бюджетів. Потім ми знову робили перерахунки документації, але саме місто не може потягнути такий об'єкт. Ми щорічно даємо пропозиції, в першу чергу це екологічний фонд по програмі, як і питна вода, так і інші. Облдержадміністрація, зокрема, управління екології нас підтримує в цьому питанні. Це не тільки питання міста, це і району, і області, тому що вода не зовсім нормально очищена, попадає в річку, потім в Тетерів, а потім басейн Дніпра і так далі. Через те ми кровно зацікавлені, це об'єкт у нас номер один
місті. Цей об'єкт міг вже фінансуватись по програмі «Питна вода». Як ви знаєте, з 2006 року ця програма не фінансувалась. В цьому році з державного бюджету було виділено 200 мільйонів. Цей об'єкт не прийшов по двом причинам. Він підлягає оцінці впливу на навколишнє природне середовище. І представник з Міністерства екології чітко казав, необхідно внести зміни, відкоригувати його в цінах поточного року і зробити оцінку впливу на навколишнє природне середовище. І подати пропозиції на Міністерство екології. По Бердичівським очисним спрудам зараз для того, щоб ми могли рухатися в подальшому і продвигатися проєкт, необхідно пройти дві речі. Перше, зробити коригування проєкту у відповідних цінах і пройти оцінку впливу цих споруд на довкілля, мають пройти громадські слухання відповідні. Тому рекомендовано Бердичівській міській раді виконати ці необхідні дві умови, для того, щоб вже і обласна рада, і обласна державна адміністрація могли долучитися до цього процесу. У Лугінах поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Зокрема, у селі Станційному жінка, яка зайшла у будинок односельчанки, у справах виявила її мертвою. Поліцейські з'ясували, що 38-річна загибла проживала у будинку зі співмешканцем. Чоловік уранці поїхав на роботу до райцентру і на момент виявлення тіла жінки ще не повернувся. Правоохоронці з'ясували, що у першій половині дня загиблу бачили у компанії кількох односельців. У результаті вдалося встановити ймовірну причетність до вбивства 26-річного місцевого жителя. Молодика поліцейські розшукали на одній із вулиць села, коли він прямував додому і затримали його. Попередньо відомо, що він разом із загиблою прийшов до її будинку, де між ними виникла суперечка. Згодом він зробив вигляд, що йде геть, але через якийсь час повернувся і накинувся з сокирою на жінку, яка лежала на ліжку. Чоловік, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності і нині є обвинуваченим у низці крадіжок, затриманий. Проводяться подальші слідчо-розшукові дії. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді ув'язнення на термін від 7 і до 15 років. У Радомишльському районі поліцейські затримали браконьєрів. У лісосмузі неподалік села Білка поліцейські зупинили автомобіль «Рено Кенго». За його кермом перебував 29-річний житель міста Коростишів, а поряд – два пасажири. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили мисливську гвинтівку з прицілом нічного бачення та глушником. За зовнішнім виглядом зброя має ознаки конструктивних змін. І ще за дві години рейдова група вже на автошляху Радомишль-Іванків поблизу райцентру зупинила автомобіль Міцубіші під керуванням 31-річного жителя Малин. Району. У цій машині, де разом із водієм знаходилися іще два пасажири, також знайшлася зброя, а саме мисливський карабін з прицілом нічного бачення і глушник. В обох випадках через наявні ознаки конструктивних змін зброї її було вилучено для проведення відповідних експертних досліджень. За цими фактами розпочато кримінальні провадження. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 3 і до 7 років. У разі ускладнення погодних умов на автомобільних дорогах області буде введено обмеження руху вантажного великогабаритного транспорту і пасажирських автобусів для безперебійної роботи спеціальної техніки. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання оперативного штабу для взаємодії установ і організацій при ускладненні руху на дорогах. Рух великогабаритного вантажного транспорту та пасажирських автобусів буде обмежено на дорогах загального користування державного значення, а саме М06 Київ-Чоп, М07 Київ-Ковель-Ягодин, М21 Виступовичі, Житомир-Могилів-Подільський, Н02, М06, Кременець-Біла Церква, Ржищів, Канів, Софіївка, Р18, Житомир-Попільня, Сквира, Володарка, Ставище у напрямку Київської області. Аби відчути ризики, які виникають під час керування у нетверезому стані, майбутні водії вдягнули окуляри, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Тренінг під назвою «Випробуй у безпеці» провели патрульні Житомира для учнів міської автошколи. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Тренінг «Випробуй у безпеці» провели патрульні поліцейські для учнів однієї з автошкіл Житомира. Правоохоронці вводили майбутніх водіїв в умовний стан алкогольного сп'яніння за допомогою спеціальних окулярів, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Таким чином намагалися переконати не сідати за кермо нетверезим. До руки намагайтеся торкнутися до мого пальця. Це можете знімати. Скажіть, от що ви відчували? Помрачилося в голові, погано бачив, все розпливається і
Як ви думаєте, якби ви були за кермом, ми повністю могли враховувати дорожню обстановку, ситуацію і відреагувати миттєво на якусь непередбачувану ситуацію? Я б, по-перше, не бачив би, на якій дистанції від мене хтось знаходиться, яку швидкість я повинен мати в машині, який гальмівний шлях в мене. Тому... Зараз ви одягаєте окуляри, будь ласка. Подальшому я вас попрошу по прямій лінії пройти максимально рівненько, намагаючись притискати носок до п'ятки. Будь ласка. А також по лінії. Коли людина вживає алкоголь, вона найчастіше має тунельне бачення, тобто вона не бачить ситуацію, яка відбувається навкруги, тобто вона бачить тільки так. Тобто, якщо ви повинні розуміти, якщо хтось не раптово вискочить на дорогу, або ще якась ситуація, ви не завжди зможете зреагувати. Ці окуляри для того, такий інструмент попереджувальний для того, щоб ви в подальшому, хто спробував, розуміли, яке то відчуття і що може призвести до яких наслідків вживання алкоголю за кермом. Дані окуляри потрібно використовувати виключно з повнолітніми особами, і вони імітують приблизно стан сп'яніння, який відчуває людина, випивши 300 грам горілки. Як наслідок, знову ж таки, у кожного і вестибулярний апарат різний, і всі люди різні, і кожного сприйняття того ж самого алкоголю різне. Тому тут люди демонстрували, в когось виходить пройтись по прямій лінії та по кривій, хтось не може, він вже починає, в нього паморочиться в голові. Тому все це індивідуально. Як наслідок, і дорожньо-транспортні пригоди кожен індивідуально, і кожний водій, якого потім зупиняють патрульні поліцейські, поводить себе теж в різних випадках. Ну, я думаю, що 300 грам горілки – це приблизно до одного проміле можна, так мовити, качнути. А норма – це є 0,2 проміле. Тому, я думаю, що це буде суттєве перебільшення норми і, як наслідок, вже буде протокол про адміністративне правопорушення. Правоохоронці розповідають, що такий досвід запозичили у американців. Надалі подібні заняття проводитимуть учням автошкіл нашого міста, а також досвідченим водіям. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Обласній філармонії нагородили лауреатів щорічного конкурсу. Відзначили 50 найкращих спортсменів Житомирської області. Керівники області, зокрема, розповіли про спортивні напрацювання за рік і про перспективи розвитку спорту на Житомирщині у 2019 році. Підсумки спортивного року на Житомирщині підбили нагородженням спортсменів. Відзнаки отримали 50 кращих спортсменів за результатами щорічного конкурсу. Це ми відібрали 50 тих, хто найкраще показав результати. А взагалом від нашої області протягом року 800 спортсменів стали призерами або переможцями різноманітних змагань, як міжнародних, так і всередині країни. А 125 з наших спортсменів досягли найвищого рівня, тобто п'єдесталу, на світових змаганнях. Тому нам є чим пишатися. Ви бачите, і перебуваючи на сесіях обласної ради, що область і обласний бюджет з року в рік збільшує витрати на розвиток спорту, в тому числі і дитячого, юнацького спорту. Готували спеціальні статуетки лауреата спортивного року. Щороку ми це готуємо і кожного року якби зазначено рік і лауреати. Щороку у нас виплачуються 50 стипендій обдарованих спортсменів, плюс у нас 19 чоловік штатна збірна, яка отримує те, що місяця кошти. За досягнуті місця, перше, друге, третє місце на чемпіонатах України, Європи та світу ми виплачуємо грошову винагороду як тренеру, так і спортсмену. Близько 700 тисяч в рік ми виплатили винагороди за 18 рік. Якщо говорити, от хотів би про волейбол сказати, бо сьогодні провів дівчат, поїхали в Луцьк. Дівчата, команда Полісся війшла в вісімку кращих команд України в розіграші Кубка України. Хлопці теж вийшли в вісімку кращих команд. І надіємося, що це ще не межа. Якщо говорити про перспективу, то у нас на завершенні багато об'єктів спортивної інфраструктури, про які, мабуть, вже говорили. Це в місті Житомирі і один стадіон, другий стадіон. Це і плануємо на наступний рік в спортивному ліцеї будівництво футбольного поля, це і спортивної зали.
для того, щоб діти мали всі умови для тренування. Це відкриття спортивного комплексу і в місті Радоміж, це відкриття басейну в Ємічино і будівництво, продовження будівництва гарного спортивного залу у Бердичеві і в Овручі. Тому перспективи нас все-таки надіюють. У номінації «Кращий спортсмен року» з олімпійських видів спорту переможцями стали срібний призер Чемпіонату Європи з боксу серед юнаків Плісак Олексій. Спортсмен у даний час знаходиться на змаганнях, відзнаку отримує мама Плісак Оксана. Для отримання посвідчення майстра спорту України міжнародного класу з підводного спорту на сцену запрошується спортсменка Малинського клубу «Оазис» Зубко Єлизавета. Чемпіонка Європи з кунг-фу сальто Храцюк Вероніка. Відзнаки отримують тренер зі змішаних єдиноборств, голова обласної федерації Домарецький Руслан. Заслужений тренер України, тренер викладацьких боксингу дитячої юнацької спортивної школи «Авангард» Гопанчук В'ячеслав. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.